Для класичного набору петель нам з вами потрібна буде пара спиць, на яку ми будемо набирати петлі, а також ниточка, пряжа, з якою ми будемо набирати петлі. Відмотуємо від моточка потрібну нам довжину ниточки. Як визначити довжину? Все залежить від того, скільки набирати петель. Це може бути більше-менше. Як правило, я використовую три довжини виробу. Тобто, от, наприклад, нам треба набрати на 40 сантиметрів. От, три рази по 40 я відмотую ниточку. Зараз я не буду так робити, я приблизно на око відмотала, тому що я наберу невелику кількість для нашого року. Тому відмотали, розділили ниточку навпіл, ось таким чином. Хочу сказати один такий невеличкий лайфхак. Якщо до вас ниточка буде йти не від моточка, а оця вільна край ниточки, і ви будете набирати, якщо він буде знаходитись на великому пальці, то в такому випадку ви зможете трішки зекономити пряжі. Кладемо нашу ниточку на долоню і заходимо двома пальцями. Розділяємо і розпочинаємо з вами набір. Заходимо в нитку таким чином. Прокручуємо. Це буде перша петля нашого набору. Другу петлю ми набираємо наступним чином. Розвертаємо наші пальці догори. Підхватуємо нитку, яка під низ, яка ближче на нас біля великого пальцю. Заводимо спицю над ниткою оцією, яка також ближче на нас біля вказівного пальцю. І в утворену петлю протягуємо ниточку, палець витягуємо і протягуємо. Ось таким чином ще раз. Ще раз повторюємо. Заводимо спицю під нитку біля великого пальцю, яка ближче до нас. Виводимо також над ниткою, яка ближче до нас, підхватуємо і протягуємо спиці з ниточкою підхвачену в утворену нами петлю. Тягнемо, витягуємо пальчик, підхвачуємо знову ниточку і утворюємо наступну петлю. І таким чином прив'язуємо необхідна нам з вами кількість петель. Ми будете мати ось такий край. Цей край майже використовується для набору різних варіантів петель, а також для набору тих петель, які більш потім еластичні будуть. Також є багато варіантів. Якщо вам було цікаво, то дайте про це знати пальчиком вверх. Напишіть, добре ли, чи вам зрозумілий цей відеоурок.